Вітаю! В ефірі «Деталі» на 21-му. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. За четверту хвилю до війська мобілізували 650 закарпатців, хоча планували майже 2000. Новопризначений виконувач обов'язків обласного військового комісара розповів журналістам про головні проблеми мобілізації та призову на строкову службу. 20 тисяч доларів за одну кімнатку. Звідки взяти гроші на власне житло? Тарифна плутанина. Приймальну офісу «Закарпатгазу» буквально окупували обурені люди. Відмовлялися платити за незрозумілими рахунками та вимагали пояснити систему нарахувань. 5 тисяч закарпатців ухиляються від мобілізації. Лише 9 військовозобов'язаних уже розшукали та доправили до військкоматів. Про це заявив виконуючий обов'язки військового комісара Олег Вінницький. Комісар на службі в області знаходиться 10 днів і підтвердив факт, що Закарпаття – один із найслабших регіонів щодо виконання планів мобілізації та строкової служби. В області 5-ту чергу мобілізації виконали всього на 20%. Хоча, наприклад, у Вінницькій та Київській областях план здійснили ще на початку травня. Із призовом на строкову службу така ж ситуація. Повістки вручили 6 тисячам закарпатців, з яких до військкомату з'явилися лише 1200. А на відправлення на службу призначили поки всього 120 військовозобов'язаних. Полковник аргументує низьку явку тим, що погано працюють голови селищних рад та медичні комісії. Для покращення ситуації обіцяють провести ряд заходів та ще раз наголошують на кримінальній відповідальності за ухилення від призову на строкову службу та за мобілізацією. Будемо вводити практику складання адміністративних протоколів за невиконання військового закону про військову обов'язку, військову службу і складати протоколи на голів сільських, селищних рад, притягувати їх до відповідальності. Будемо виправляти ситуацію. Придбати нерухомість сьогодні, м'яко кажучи, дорого. Ціни зросли за останні півроку ледь не вдвічі. Державні програми молодіжного житла у 2014-му зупинилися. То скільки коштує квартира і де взяти гроші на власне житло молодій родині? Про все це і не тільки Олександра Туранова. Валентина і Володимир нещодавно одружилися. Поки живуть з батьками, але вже мріють розжитися власними метрами. Ріелтори підшукали їм десяток варіантів, та ціни кусаються. Кредит у банку у період нестабільності навіть не обговорюють. Просто намагаються заощаджувати і відкладати хоча б якісь кошти. Ну, зараз ми на даний момент живемо з моєю мамою. В принципі, квартира невелика. І хотілося б вже якось без своє жилье, своє з дружиною. Я консультувався як з рідними, так з колегами, з дружиною. Ми скільки говорили, дивилися. Просто я не бачу виходу з цієї ситуації, як би це, бо брати кредит в банку – це просто неможливо ні при яких обставинах. Необґрунтована дорожнеча квартир та будинків ставить у безвихідь ужгородців без власної жилплощі. Здебільшого через рівень заробітних плат. Економісти підраховують, сьогодні зарплата середньостатистичного жителя області – 0,3% від вартості скромної двокімнатної квартири. Якщо відкладати із зарплати середньозакарпатської зарплати по 10% на житло, то якраз за 250 років на двокімнатну квартиру в Ужгороді можна назбирати гроші. Якщо брати середню закарпатську заробітну плату, то, наприклад, житло в Ужгороді абсолютно недоступне для людини. Ріелтори переконують, рівень цін не піднявся. Як було в доларах, так і залишилось. Єдине, продавців поменшало. Сьогодні середня ціна на однокімнатну квартиру – 20 тисяч доларів. Будинок в середньому – 80. У кредит купують лише 2%, запевняють ріелтори. Інші – з заощаджень. А ще останнім часом набув популярності обмін нерухомості. Це бартер – передача квартири в місті за будинок у прилеглих селах. Але й тут складнощі. Як знайти покупця на квартиру – не так просто, так і відповідно дом – не так просто знайти і купити. Ну, за ту ціну, щоб ноль вийти, відповідно продавши квартиру. Продавці поки що держать героїчну оборону. Кому не горить, то ціну суттєво не спускає. З 2012 по 2014 роки для молодих сімей діяла програма «Доступне житло». Вона давала можливість суттєво заощадити на іпотечних кредитах. Загалом за ці 2 роки 103 сім'ї в області отримали квартири з держгарантіями. Сьогодні ж для молодих сімей доступне лише пільгове кредитування. Більше про умови такого кредитування та інші методи придбання житла дивіться у суботу у програмі «Деталі підсумки».
В абонентському відділі «Закарпатгазу» аншлаг. Завищені показники лічильників і більш ніж 7-гривневий тариф за кубометр газу спонукали закарпатців влаштувати справжні розбірки у газовому господарстві. Люди вимагали перерахунків, градус емоцій зашкалював. Наша Наталка Панько зробила матеріал із самої гущі подій. З самого ранку у абонентському відділі «Закарпатгазу» натовп. Отримавши квитанції з у рази більшими сумами, люди емоції не стримують. На 500 гривень більше? Куди це? За квитанцію Юрій, зокрема, має оплатити на 270 кубометрів більше, ніж фактично використав за квітень. Ці об'єми газу і ці ціни від чого він себе штовхує? Від курсу долара? А де український газ? Це геноцид газовий, це енергетичний геноцид проти українського народу. Я зрозумів, що їхніми послугами користуватися не буду, а зараз ще собі покладу котел на дровах і зовсім все відключу від газу. Таких, як Юрій, з претензіями за день в абонентському відділі більше сотні. Получив квитанцію, пішов подивитися показники газу. На 10 числа той показник квитанції не був ще виконаний. Та я прийшов за те, щоб виправити то все. Стоять у чергах і ті, чиї котли віднесли до незаконних. Мовляв, на них не оформили тих умов офіційно. Відповідно, тариф за використаний газ для них зріс удвічі. Микола використовує котел майже 10 років, хоча той не повністю зареєстрований. Частину необхідних операцій газовики не могли здійснити, оскільки на той час труба для подачі газу не відповідала нормам. Зараз уже по їхніх умовах та труба годиться. Так у чому справа? У мене котел тоді законний є. Оце я заплатив. За квітень місяць 100 кубів нагорило 360 гривень. Оце вони нарахували 593 гривні. На 230 гривень більше. У газовому господарстві пояснюють, дані у рахунках можна уточнити і перевірити, порівнявши показники домашнього лічильника і повторно звернувшись до Закарпатгазу. І дуже просять людей не нервувати. Споживач зобов'язаний 1-го числа зняти показник лічильника і до 10-го числа його оплатити. Якщо він отримав рахунок і в нього є відмінності кардинальні від того, що в нього є по факту споживання, тоді рахунок він не оплачує, він вправі абсолютно, згідно правил, заповнити свою квитанцію. Майже кожен прийшов до абонвідділу зі своїми показниками лічильників і вимагав перерахунку. За дійсно спожитий газ вносили оплату. Ми спостерігали кілька випадків, коли цифри у квитанціях та реальні по лічильниках відрізнялись на 50-70 кубів. Тому теж радимо уважно звіряти дані. Ви мені напишіть отут от цю суму і поставте дату, що я була тут з перевіркою. Більшість українців не вірять у показники, про які розповідають керівники автодорів. До 1 червня 2015 року дорожники мають завершити ремонт на дорогах державного значення. На початку квітня у Державному агентстві автомобільних доріг України заявили, щоб відновити мережу доріг загального користування лише на капітальний ремонт автодоріг державного значення потрібно щонайменше 500 мільярдів гривень. В умовах дефіциту коштів найбільш ефективним та економічно вигідним вважають поточний середній ремонт. Він, мовляв, дозволяє позбутися основних дефектів покриття на тривалий період. Дорожники запевняють, нині дороги ремонтують у кожній області та найбільших населених пунктах. З огляду на це інформаційна агенція «Україна комунальна» провела опитування з питанням, чи ремонтують дороги у вашому населеному пункті. 56% опитаних відмітили, що у їх населеному пункті досі не розпочали ремонтувати дороги. 24% респондентів побачили процес відновлення асфальту лише на центральних вулицях. Ще 17% заявили, що у їхньому населеному пункті ремонт доріг стартував, але просувається повільно. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали те саме у закарпатців. Ось що почули. Останній раз ніколи їх не бачив, так, по пам'яті, ну десь пару місяців. Зимою бачив, коли зима, мороз, сніг ремонтували, а другого не зустрічав. Ну, я не бачив ремонту, особисто я не бачу ремонту. Ну, я ремонтників не бачила, але так як я їжджу кожен день на суму велосипеді, то приходиться дійсно колись в яму влетіти, а колись її об'їжджати. Ну, я думаю, що недостатньо. Тому що з кожного літра, я знаю, десь 50 копійок іде. Ну, вчора, наприклад, на 1200
влетів іменно із-за доріг. Якість у нас завжди плохая дорог. А слава Богу, що хоч що-то роблять. Ну, посередньо, думаю. Тому що деколи бувають такі ями, що відкриті люки і так далі. Та немає у нас доріг, на жаль. В хибному дуже становищі дороги. Качественного покриття давно не бачив у нас в Ужгороді. А все, що робиться, в принципі, робиться завжди під вибори. Не перемикайтеся. Далі короткий огляд інших актуальних новин. Нацбанк хоче збільшити ліміти електронних гаманців із 2 до 4 тисяч гривень для непоповнюваних пристроїв, з 8 до 14 тисяч для поповнюваних пристроїв. Про це йдеться у розробленому Нацбанком проєкті постанови про затвердження змін до положення про електронні гроші в Україні. Також передбачають і збільшення максимальної суми для розрахунків електронними грошима – до 65 тисяч на рік замість 35, як є наразі. Запитайте про субсидії. У четвер, 14 травня, для закарпатців проведуть спеціальну безкоштовну гарячу лінію щодо призначення державної допомоги на оплату комунальних послуг. На питання відповідатимуть спеціалісти Закарпатського контактного центру та Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації. Дзвінки прийматимуться з 9.30 до 17.30 з годинною перервою на обід о 1.00. Телефон гарячої лінії за єдиним безкоштовним номером 0800 501 484. На вихідні «Укрзалізниця» призначила додатковий потяг «Київ-Ужгород». Із Києва він вирушить 15 травня о 17.30, у зворотному напрямку – 17 травня о 13.20. Поїздом зможуть скористатися також мешканці Козятина, Вінниці, Хмельницького, Тернополя, Львова, Мукачева. Потяг курсуватиме у складі 18 вагонів, повідомили у прес-центрі «Укрзалізниці». Нікуди не йдіть. Попереду у деталях ще багато цікавого. Серед іншого – про таке. Понад 8% українських випускників провалили зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Результати закарпатських школярів ще підсумовують. Рух задля життя. Люди з особливими потребами не мають умов для занять спортом. З дюжини секцій, які де-юре є в області, де-факто працюють лише кілька. Дощі, грози та вітер. На Закарпатті знову штурмове попередження. Тест з української мови і літератури не склали 23 тисячі учасників ЗНО або 8% від кількості тих, хто взяв участь у тестуванні. Про це повідомили під час засідання експертної комісії Українського центру оцінювання якості освіти. Визначенню порогового балу передувала робота експертних груп з різних регіонів. Відтак він склав 22 і є одним з найнижчих за час проведення ЗНО. Максимальна оцінка за виконання тесту базового рівня дорівнює 104 балам. Для тесту поглибленого рівня – 136. Ті випускники шкіли, які набрали менш ніж 22 бали за виконання завдань тесту, не зможуть брати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні і, відповідно, вступати до вищих навчальних закладів у 2015 році. Також результати ЗНО з української мови і літератури будуть враховані як державна підсумкова атестація за шкільний курс з української мови. Для цього затвердять окрему таблицю відповідності тестових балів оцінкам за шкільною шкалою від 1 до 12 балів. Нагадаємо, участь у зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови і літератури взяли 275 тисяч випускників, в тому числі 10 626 закарпатців. Рух – це життя, а для людей з обмеженими можливостями – це перемога над собою та проста необхідність. У Закарпатті живе 60 тисяч людей з особливими потребами. Теоретично для них працюють 12 спортивних гуртків, практично – лише два – з фехтування та настільного тенісу. Нещодавно оголосили про будівництво спеціального спортивно-реабілітаційного центру для інвалідів. Навіть землю недалеко від центру Ужгорода знайшли. Планували вкластися у 5 мільйонів. Грошей досі катма. А через курсові коливання проект здорожчав мінімум втричі. То куди подітися людям з особливими потребами? Проблему досліджувала наша Наталка Ігнаці. Сильні духом, так говорять про таких, як Надія Дьолох. У 10 років дівчина впала з дерева та зламала хребет. Лікарі прогнозували, що Надія навіть сидіти не зможе. Але спортсменка не тільки добре себе почуває, але й стала абсолютною чемпіонкою України з пауерліфтингу. Та попри купу медалей та кубків, дівчина змушена відмовитись від спорту. Мені дуже подобається цей спорт. Чому я кинула?
тренер переїхав якби в іншу країну жити, нема з ким тренуватися, немає іменно кваліфікованої людини, яка б знала, що, ну, якби, що робити зі мною, які в мене проблеми, як планувати тренування. Займалася разом з Надією пауерліфтингом і 20-річна Яна. Вона теж стала чемпіонкою України серед юніорів. Я би хотіла не зупинятися, не сидіти в чотирьох стінах в першу чергу, розвиватися, йти далі. Я вже давно не виступала, я вже дуже за змаганнями, чесно, скучила за тим всім атмосферою. Це, ну, дорогий дуже вид спорту, дорогий, але воно того варто. Оплачувати тренера у родини Яни немає можливості, тому поки дівчина займається самотужки на дворових спортивних майданчиках. Тренування у спортивних залах коштують від 300 гривень на місяць, плюс замовити тренера ще півсотні. До того, щоб займатися з особливими клієнтами, тренери повинні мати відповідну кваліфікацію та знати проблеми хворих. Таких спеціалістів немає у жодному із спортивних закладів міста. Є різні болезні, і коли чоловік, як ви говорили, з опорно-руховим апаратом, у нього проблеми з ним гораздо легше працювати. Але є інваліди, у яких травми голови, і тут немножко другая вже йде совершенно реабілітація. Тут робота заключається не тільки тренера, тут нужен і психолог. Оплачувати заняття таким спортсменам, як Надя та Яна, держава можливості немає. Хоча з обласного бюджету на фізичний розвиток дітей з обмеженими можливостями кожного року виділяють 1 800 000 гривень. Але цих коштів не вистачає навіть на проведення заходів та закупівлю спортивного спорядження. Якщо розбирати окремо по видам спорту, то в нас ні на що не вистачає достатньо коштів. Тобто ми не можемо сказати, що станом на сьогоднішній день ми забезпечені спортом, ми розуміємо, яка ситуація в країні, і говорити про те, що зараз давати збільшення на спорт, насправді дуже важко. Займатися безкоштовно закарпатці з обмеженими можливостями можуть у спорткомплексі «Юність». Це тренування з фехтування на візочках та настільного тенісу. Ще планують будувати реабілітаційний центр. Проект будівництва готовий. Так може виглядати він коли. Але поки цю стару котельню обласний осередок Федерації спорту інвалідів отримав рік тому. На повний ремонт потрібно понад 20 мільйонів гривень. Кошти сподіваються отримати від грантів або меценатів. Та скільки часу прийдеться чекати на грошову допомогу, припустити складно. Швидше за все, у найближчі кілька років розраховувати на відкриття об'єкту не варто. Директор обласного осередку Федерації спорту для інвалідів Олександр Лизанець каже, ситуація ускладнюється з кожним днем простою. Адже міська влада надала ділянку за умови впродовж року збудувати центр на 50%. Якщо цього не виконають, приміщення просто конфіскують. Ми очікуємо гранти, що з Швейцарії подали заявку, ну то така заявка. Ну, не дивимося, саме більше цієї посольства Японії. До того ж, через курсові коливання проект дорожчає, а податкова вартість уже була – 5 мільйонів, нині – у кілька разів більше. Коли надійдуть грантові гроші і чи надійдуть – взагалі невідомо. Тому поки людям з обмеженими можливостями доводиться покладатися лише на себе та на близьких. Про те, де і як можуть займатися спортом люди з обмеженими фізичними можливостями, нам розкаже начальник обласного центру «Інваспорт» Андрій Чегіль. Вітаю вас. Вітаю. Власне, з сюжету ми побачили, що проблема існує, бо обладнаних для людей з фізичними потребами залів в області небагато. Деталізуйте, будь ласка. Скільки в нас безкоштовних секцій? Ну і де ну, саме? Так як в нас Закарпатський обласний центр фізичної культури і спорту інвалідів. При центрі створена школа у 2000 році. Всі тренування у нас є безкоштовними, тому що ми є бюджетні організації. Практично у кожному районі нашого краю у нас є відділення. Ми працюємо в 12 видах спортів, з яких, зокрема, є і зимні види спорту, літні. Наприклад, в місті Ужгороді ми культивуємо більярд для опорно-рухового апарату, шашки, шахмати, плавання, настільний теніс, фехтування на візках. Зараз хочемо розвивати, тому що, наприклад, в Мукачі вже другий рік розвивається такий паралімпійський вид спорту, як боча. Бюджет області щорічно виділяє 300 тисяч гривень на проведення спортивних змагань. На що вистачає цих грошей? Ну, ви знаєте, у нас з кожним роком все більше стає дітей, які не лише займаються фізичною культурою, а й здобувають результати в спорті високих досягнень. І само собою, що навчально-тренувальний процес, відновлення їхнє, таке ж саме має бути, як і у здорових спортсменів. Тому що, наприклад, спортсмени, які в нас підпадають
є в збірній команди України або в кандидатах, або в резерві, то практично вони мають тренуватися два рази в день. Само собою має бути забезпечено їх і фармакологію, кошти на навчально-тренувальні збори. Ну, ви знаєте, коштів взагалі ніколи не вистачає, але ну, ми стараємося максимально використовувати ці кошти так, щоб результати тих людей, які є дійсно, які себе можуть реалізувати в спорті високих досягнень, максимально ми їм могли допомагати. Ми робили декілька років і стипендії, якісь приватні підприємці давали кошти. Зараз думаємо, дві або три стипендії від державної обласної адміністрації і обласної ради будуть виділені для наших спортсменів. Ну, а нехватка коштів, ну, це само собою. Ми живемо в такій країні, в такий час, коли ну, пріоритети держави трошечки інші. Але не дивлячись на те, наші хлопці, наші дівчата, які попадають в склад збірної команди України, практично вони круглий рік забезпечені і інвентарем, і навчально-тренувальними зборами, і виїздами за кордон на етапи Кубка світу, приймання участі в чемпіонатах Європи та світу. А чи беруть секції дітей старше 16 років? У нас взагалі такого немає обмежень. У нас є невеличке обмеження при школі, так, там може бути до 28, максимум до 32 років. Ну, але навіть настільний теніс, принаймні, у нас тренуються і дорослі люди, яким далеко і за 30. Ніяких проблем з тим немає. І щодо тренерів, чи є достатня кількість кваліфікованих, можливо, якісь фахівці зараз потрібні? Ну, нам би взагалі потрібно тих тренерів, які показують результат, високий результат серед здорових спортсменів. І практично всі успіхи, які у нас зараз є, це ті тренера, які прийшли до нас з дорогого спорту і зайнялися нашими спортсменами. Це не такі види спорту, можна сказати, як плавання, фехтування. А що порадити батькам особливих дітей? Тобто, як можна займатися з ними вдома? Ну, ви знаєте, вдома це на рівні фізичної культури, так? Ну, якщо, наприклад, батьки хочуть пов'язати, щоб їхні діти займалися регулярно фізичною культурою, а потім і спортом, то, само собою, це треба відвідувати наші секції. Секції, які, з яких ми з дорогою душою чекаємо всіх дітей з особливими потребами. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Закарпатці шукали роботу в Ужгороді. На профорієнтаційному заході в обласному центрі зайнятості проводили майстер-класи, виставки продукції, виготовленої в навчальних майстернях, та презентації освітніх послуг. Також студенти ознайомилися із оголошеннями про вільні вакансії від потенційних роботодавців. Зараз в області готують спеціалістів за 112 робітничими спеціальностями, які на ринку праці є одними з найбільш затребуваних. Так, на підприємства шукають продавців-консультантів, швачок, машиністів, ремонтників. На ринку праці Закарпаття сьогодні 90% потрібні саме високопрофесійні робітники, робітничі професії. І саме ця когорта 21 навчального закладу, який сьогодні присутній, надає ці послуги, готує професійні робітничі кадри або кузнею кадрів для Закарпаття. Показники ВІЛу та СНІДу на Закарпатті найнижчі в Україні. Попри це, лише за 4 місяці 2015 року в області зареєстровано 19 нових випадків інфікування ВІЛ. В області на обліку перебуває 385 ВІЛ-інфікованих, із них 93 хворі на СНІД. До Дня пам'яті померлих від СНІДу 17 травня проведуть захід під символічною назвою «Я не нуль» на підтримку від позитивних людей. Активісти та лікарі вирішили нагадати про проблему несприйняття суспільством ВІЛ-інфікованих людей. Бо найкраща пам'ять про мертвих, як запевняють учасники, це турбота про живих. Закарпатська область відноситься до регіонів низького поширення ВІЛ. Ми найнижчі маємо рівні щодо як поширення ВІЛ-інфекції, так і захворюваності на СНІД, так і смертності. 5 осіб за цей період, за 4 місяці, у нас померли від ВІЛ-інфікованих. Да, я тоже являюсь ВИЧ-инфицированным человеком и уже длительное время я знаю об этой проблеме. Уже практически около 9 лет я принимаю антиретровирусную терапию. Я с этим живу и неоднократно в своей жизни я сталкивался с проблемой стигмы и дискриминации.
Ужгороді завершився дитячий турнір з тенісу. У трьох вікових групах змагалися 60 маленьких спортсменів. Коротко про результати. Денис Фазикаш. Нарешті просто неба. Після довгої зими закарпатські тенісисти з залів юності перейшли на ґрунтові корти. Цього тижня привіт особливий. Федерація тенісу вперше організувала турнір пам'яті видатного тренера Василя Лакатуша. Цю перемогу я надала йому, присвятила йому. Тому що він був дуже добрий, не такий добрий, але він мене підтримував, я з ним їхала на турніри, він був для мене як настоящий тренер. На цьому турнірі все як у дорослих. Є фаворити. Одна з них – 12-річна Тетяна Дичка. Сьогодні вона – друга ракетка України в своєму віці. На турнірі в Ужгороді їй не було рівних. Каже, так навіть не цікаво. На жаль, не дуже важко, адже зараз я виступаю на Україні, а це для мене було як область, адже багато хто не приїхав, а мали приїхати. Вони, звісно, підтягнулися трошки після того, як ми з ними останнім часом зустрічалися. Вони трошки підтягнулися, але все рівно по рахунку не скажеш, що була якась там заруба. Змагалися 60 спортсменів. Пробували свої сили тенісисти 10, 12 та навіть 17 років. Розігрували 6 золотих медалей. Боротьба була запеклою. Років 3-4 роки тому назад у нас було занепад серед тенісистів, тому що по ряду об'єктивних причин і федерація не працювала належним чином, обласна, і в республіці були федерації питання. Цього тижня змагання продовжаться. Щоправда, на кортах боротимуться вже ветерани та аматори. Мають приїхати спортсмени з усієї України. Одночасно кращі закарпатські тенісисти відправляться в Одесу на чемпіонат України. До речі, цей турнір планують ще раз провести в Ужгороді до вересня. На Закарпатті штормове попередження. 14 травня на території області очікуються сильні дощі, грози, подекуди град. Можливі шквалисті пориви вітру до 22 метрів за секунду, інформують в Закарпатському гідрометеоцентрі. Через сильні зливи на річках області підвищиться рівень води до 1,5 метра. У місцях проходження сильних злив можливе формування селевих потоків. Такими були інформаційні деталі середи. Нехай ваш настрій не залежить від погоди. На все добре!